Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу звернутися до уряду і до міністра інфраструктури. «Укрзалізниця» вчергове піднімає тарифи на вантажні перевезення. Це означає, що наші національні виробники втрачають ринки, втрачають можливість піднімати заробітні плати для працівників. Крім того, дуже багато вагонів, брудних, як у теплушках. Німці колись наших остарбайтерів в таких вагонах возили, а сьогодні наших людей возять у цих так званих пасажирських вагонах. Крім того, в останні за два роки 4 чи 5 разів вже піднімали ці вантажні перевезення. Обіцяли нові вагони, обіцяли розширення інфраструктури залізничної. Натомість ми бачимо, майже 400 залізничних станцій по всій Україні закриваються. На Чернігівщині, на Полтавщині, на Сумщині і в багатьох інших областях України. Національний виробник не може взяти вагон. Величезний дефіцит вагонів. Ходять легенди, що треба по $300 платити, щоб отримати вагон для того, щоб перевезти свою продукцію. Пріоритет віддається, наприклад, російським компаніям, які транзитом везуть свою продукцію через Україну, а наші національні виробники не можуть вчасно доставити продукцію, через це зривають контракти і немає Україна валютної виручки. Коли ви порядок наведете? Коли там припиниться корупція? Куди діваються гроші від підвищення пасажирських і вантажних перевезень? На мільярди підвищують ціни на квитки, на вантажні перевезення. Де нові вагони? Де реконструкція залізниці? Чому закриваються станції? Десятки тисяч людей залишаються без роботи, без можливості годувати свою сім'ю. Я вимагаю від уряду, від «Укрзалізниці», від Мінінфраструктури змінити цю політику. Розвивати національну транспортну мережу, яка повинна працювати на національного виробника, на національну економіку, на розвиток внутрішнього ринку. А не працюють за хабарі, непонятно за кого, знищуючи національне виробництво, залишаючи людей без роботи. Я вимушений чи не вперше взяти слово з мотивів голосування. Я хочу звернути увагу українців. Надзвичайно важливий закон, який давав би можливість реформувати залізничну інфраструктуру. Підвищувати зарплати залізничникам, внаслідок створення конкуренції знижувати вартість вантажних і пасажирських перевезень. Лише в результаті недисциплінованості, безвідповідальності, відсутності дисципліни і совісті в депутатів такий важливий закон провалили. От чому надзвичайно актуальна та пропозиція, яку ми наполягаємо, про скорочення чисельності депутатів парламенту до 250 депутатів. Коли нам пропонують в Україні зробити парламентську республіку, як можна цьому гнилому болоту довіряти майбутнє своїх дітей, своєї країни, коли не здатні прийти приймати закони, які фактично роблять країну успішною, а розвиток економіки також, щоб був. І тому відсутність дисципліни, відсутність порядку в країні, відсутність відповідальності перед виборцями приводить до таких катастрофічних наслідків.